Запис пішов? Пішов. І так, розглядаємо унікальний прийом логічного програмування, який пов'язаний з базами даних. Для того, щоб все чітко зрозуміти, так, всі чітко все зрозуміють, але глибина розуміння залежить від того, наскільки вам знайомі IA-моделі, реляційні моделі, алгебра кода, SQL-ділення. Треба знати, що таке бектрекінг, що таке позначення, плюс-мінус. Треба знати, розуміти зміни декларативного програмування. Відповідні відео є на каналі. Мультипризначеність – чарівне злиття списків. Оскільки ми будемо зараз теж торкатися питання мультипризначеності в цьому унікальному прийомі логічному. Також важливе значення має напрям руху даних, зв'язок формальних та фактичних параметрів. Теж детальне відео на каналі пов'язано з формальними фактичними параметрами і напрямами їх руху. З порівнянням з Гаскелем і імперативними умовами програмування. Важливо знати, розуміти хоча б загальні можливості і призначення бібліотеки CLPFD, яка є наявна в SVI Prolozi, яка призначення для програмування обмежень. Що ми маємо, які завдання, які запити зустрічаються, коли ми розроблюємо інформаційні технології, пов'язані з базами даних, реляційні бази даних, типові запити. Це ті, хоча б один, можуть бути і інші. Тільки ті, хоча б один, а інші ні. Усі ті та тільки ті. Будемо називати їх позитивними в деякому сенсі. І є ще негативні засоби. Не ті, хоча б один не той. Інші можуть бути. Тільки не ті. Тільки не ті, а інші не можуть бути. Усі не ті. Усі не ті та тільки такі. Ми додаємо логічний зв'язок «ні» або природне слово «ні» у певному місці. І робимо з позитивних негативних. Між ними є прямий зв'язочок. Позитивні і негативні. Всього 8 запитів. Ну, звісно, крім цього в нас є інші запити, пов'язані з використанням проєкції в алгебрі кода, Select в SQL, групові операції, групування, підрахунку, знаходження мінімального, максимального, об'єднання таблиць Joy, різноманітні варіанти, Minor Joy і так далі. І цих всіх операцій, цих всіх засобів достатньо для того, щоб зробити абсолютно все, що необхідно робити з таблицями, оскільки є між таблицями зв'язки, як один до багатьох, так і багато до багатьох. Ну, один до одного не дуже цікаво для з точки зору програмування запиту в запиті. Розглянемо простий випадок. Студенти яблука, студенти книжки, студенти дисципліни або щось інше. Замість студентів, замість яблук може бути все, що завгодно. Можна розуміти і називати це перша сутність, друга сутність, перша таблиця, інша, друга таблиця, одна множина, інша множина. Немає значення. Щоб не називати такі, як перша, друга множина, будемо називати студенти та яблук. Ну, між ними є відношення. Підмножина декартового добутку. Подобав. Один студент може подобати багато яблук. Одне яблуко може вподобати багато студентів. Відношення багато до багатьох.
Обов'язковість, необов'язковість цього зв'язку, як в одну сторону, так і в зворотню, не має принципового значення. Для того, щоб нам реалізувати, представити підмножину декартового добутку пам'яті комп'ютера за допомогою будь-якого засобу, SQL, таблицями, пролозі, в реляційних базах даних, нам потрібно визначити пари, які належать до цього відношення. В SQL або в алгебрі кода це проміжна таблиця. Ви знаєте, багато до багатьох проміжна таблиця. Але нам не треба повторювати повністю всю інформацію про студента, його PIP, сорта яблук. Нам достатньо взяти ключик звідти, ключик звідси. Пара ключиків. Ця пара ключиків буде одночасно і primary key, і кожен з них буде foreign key на відповідну таблицю. Це представлення підмножини декартового добутку. Один елемент звідти, один звідти. І всі перелічили, отримали таблицю. Для того, щоб представити відношення багато до багатьох в імперативній мові програмування, нам треба, можна зробити два списки. Список яблук у кожного студента. І список тут написано або, перепрошую, та список студентів у кожного яблука. Можна зробити список пар. Якщо промоделюєте primary key у яблук і у студентів. У пролозі робиться це дуже просто. В пролозі так само, як і в алгебрі кода, робиться проміжна таблиця або проміжне відношення. Якщо в нас є ключик такий, ми можемо зробити третє відношення. У нас є відношення студентів, primary key і PIP, і відношення яблука, підмножина яблука, множина яблука. Primary key яблука і сорт. Ось так буде виглядати база даних в пролозі. Це ті три таблиці. Таблиця студенти з двома атрибутами. Атрибутів може бути значно більше. Нам для прикладу розгляду достатньо двох. Множина яблука. Відношення яблука. Предикат яблука. З унікальним номером і сортом яблук. Поруч з сортом могло бути ціна і таке інше. І підмножина декартового добутку. Пари, які входять з усього декартового добутку. Подоба. Ключик звідси, ключик звідти. Перелічили усю множину. Добре, що в нас, коли ми працюємо з таблицями в реляційних базах даних, такими базами даних у пролозі, у нас множини не є нескінченними, кінцеві. Кількість студентів, певна кількість, але не нескінченна. Може бути необмеженою, але не може бути нескінченною. Яблука і відношення між ними теж. Насправді, декларативні засоби програмування, і ви це знаєте з Haskell, і в пролозі так можна робити, можна опрацьовувати нескінченні множини, нескінченні списки, наприклад. Такі предикати, які задаються фактами, фактів може бути необмежена, але кінцева кількість. Скільки завгодно можна вказати яблок, обмежується тільки можливостями пам'яті комп'ютера. Перший запит, перше завдання.
які студенти подобали ті яблука, що й певні. Записуємо ім'я цього предиката, який буде нам відповідати за реалізацію цього запиту, цього завдання. Назвемо його D1, ті, що і певний. Скільки має бути в нього, у цього предиката, аргументів? Якої арності має бути цей предикат? Ну, звісно, що з самого завдання, з його сенсу, випливає, що має бути певним. Маємо певно передати в якості параметра. Ну і у якості вихідних даних ми маємо сформувати множину тих студентів, які подобали ті, що і певні. Ось у нас виходить. Ім'я предикату записали. У дужках використали одну кому. Визначили, що перший аргумент у нас буде вхідним, поставили плюсик. Це буде параметр цього предикату. Туди, куди маємо отримувати результат, будемо туди записувати зміну. І пролог після виконання цього предикату буде формувати, ця змінна дорівнює і писати значення, при яких цей предикат буде істинним. Або надавати нам послідовно одного за іншим студентів, які подобали ті яблука, що і певні. Ось у нас виходить плюсик перед піп певний і мінус перед піп, які студенти. Це змінні. Назва змінних пролог, звісно, не розуміє. Ми їх розуміємо і назвали так, щоб нам було зручно. Можна було б написати X, Y. Що робимо? Нам треба, алгебру кода згадали, визначити коди. Ой, вибачте, визначити код студента Петренка, наприклад. Нас на вхід подається прізвище студента. Нам треба буде звертатися до таблиці проміжної. Хто яке яблуко подобав? Щоб визначати яблука, які подобав цей певний. Нам треба код. В алгебрі кода так і записується. Ну, і в SQL так само. Записали предикат студенти, який був у нас на попередньому слайді заданий переліком, фактами. В цьому предикаті поставили плюсик і мінус. Вхідних даних, напрям руху, конкретизовано значення певний, буде шляхом уніфікації цей певний прізвище з'являтися у цьому другому рядку, у студенті. Це буде вхідний даний для цього виклику. Ось стрілочка позначена. Значення певного переходить сюди певний. Коли буде викликатися цей предикат, тут буде певне значення. Згідно роботи інтерпретатора, цей предикат студенти, виклик цього предиката студенти, мінус код певний, плюс піп певний, буде переглядати, можна так сказати, всю таблицю студентів і повертати ось сюди, у перший аргумент, коди певного студента. У нас може так статися, що може бути два студента з одним прізвищем, з одним піп.
Тоді цей предикат створить нам множину кодів тим прізвищем. Великого значення це не має. У нас був один студент з таким прізвищем, чи декілька. Будемо вважати, що один. Або множина. Не принципово. І так, після того, як спрацює оцей виклик, у нас буде, з'явиться код певного. І всі можливі коди певного, один чи декілька, будуть передані далі. Отсюд стоїть кома. Нам треба множина усіх студентів. Без них ми ніяк не обійдемося. Нам треба таблиця студентів. Ось тут ми і формуємо. Додаємо сюди абсолютно усіх студентів. У нас тут з'являються нові змінні. Яких не було в правій частині, але оця змінна була в лівій. В лівій частині була ось ця змінна. Сюди ми будемо формувати результат. Оцей виклик це сюди вставлена ця табличка. Оця стрілочка означає, що ми сюди додали студентів. Усіх студентів. Цієї зміни не було, вона невідома. Цієї зміни не було, вона невідома. Оцей предикат спрацює, виклик цього предикату спрацює, як з'являться пари, коди які, і піби, які студенти, парами. Один в один, такі, як записані, набули на попередньому слайді. Вони будуть з'являтися поступово. Спочатку перше візьметься і передасться далі, потім наступне, наступне, наступне. В результаті цього виклику далі будуть передаватися вже відомі, конкретні, конкретизовані значення змінної коди, які разом з відповідною парою піб, які студенти. Пара – код студента і студент. І далі будуть передаватися усі, усі, усі. Зверніть увагу, що перед цим предикатом, перед цим викликом було вже передано коди певного студента або код певного студента. У нас в запиті сказано, які студенти подобали ті яблука, що й певні. Ну, звісно, що коли ми будемо надавати відповідь, ми не маємо надати самого Петренка, цього певного. Оцей рядочок відкидає в результаті цього певного. Якщо він сюди прийшов, то ми його відсіємо. Сюди прийшов код певного звідси, а звідси прийшов код усіх інших, в тому числі цього, ми фільтруємо, ви його відкидаємо. Те саме ви робили і один в один, і в алгебрі кода, і в SQL. Напевно, ви робили це в самому кінці. Де робити це, принципово не має значення. В прологі теж можна робити в кінці. Тепер
Два, і вже останні. Це вже буде розв'язок цього завдання. Просто. Нам треба відношення взяти. З'ясувати коди явлень, які подобав цей певний. Павел Рикода один в один ми це робили. Один в один. Ми визначаємо код певного. Він вже є. Звідси. Звідси він з'явився. Тут він вже відомий. І визначаємо коди яблук певного. Або певних, якщо цих певних було декілька. Оцей виклик, оцей предикат робить наступне. По коду певного визначає усі коди і передає всі коди далі. Всі коди передає далі. Виклик цього предикату вподобався цього. По коду певного буде далі передавати усі коди яблук, які він вподобав. Сюди плюсик прийшли дані, сюди мінус. Сюди він дані, можна сказати, отримає. А тепер треба, можна міркувати, що відфільтрувати тих, хто вподобав ці яблука. І залишити коди тих, хто їх подобав. Ми знаємо коди, які хтось подобав, а тут усі ті, які вподобали. Буде перевидно. Тут плюс-мінус, а тут навпаки, плюс-мінус. Ці дані, які тут будуть передаватися сюди, а потім сюди. Ось це фільтрація від усіх студентів. Пам'ятаєте, ми сюди вставили всю табличку. Будуть відібрані тільки ті, які задовольняють цьому. А це задовольняє ось цьому. Ось ця вся табличка буде відфільтрована. За цими умовами, які стоять далі. Всього не буде. Петренко туди не попаде ніяк. Туди попадуть лише ті, які подобали хоча б одне яблуко, яке вподобав цей певний. Ось сюди залишаться тільки ті. А тут пара. Якщо залишився один елемент пари, то залишився і один цей елемент пари. Ось таким чином, ось сюди, у нашу відповідь, пролог сформує другий елемент цієї пари. Другий елемент цієї таблички. І надасть відповідь саме тих студентів, які обрали ті яблука. Насправді це дуже-дуже простий, але розібрано якомога детально. Питання по цьому. Трошки складніше. Які студенти вподобали усі ті яблука, що і певні? Ось тут виникає ділення.
Ось тут виникає подвійне віднімання. Називаємо предикат Т3, усі ті, що і певні. Так само визначаємо, що в нього має бути параметр, прізвище певного, якості результата, список, множина студентів. Які студенти? Так само беремо сюди таблицю студенти. Таку саму, як тут. Стоп. Тут ми фільтруємо так само. Ми беремо те, що було тут. Перепрошую. Абсолютно один в один. Повторюємо те, що ми робили. Три рядки. Раз, два, три. Пояснювати їх не буду. Один в один ці рядки. Отримуємо код по прізвищу певного, отримуємо код певного, а потім додаємо всю таблицю студентів і віднімаємо, фільтруємо, щоб не було, щоб певний, не дай Бог, попав нам у якості результату. Використовуємо вбудований предикат. Ділення. Ой, не ділення. For all. А це є ділення. Це є ділення. Для всіх. Як він спрацьовує? Дуже дивно, дуже красиво. У нас тут код певного буде заданий. І він, так, зверніть увагу, що цей предикат містить собі ком, тобто бінарний предикат. І він перевіряє, точніше, повертає множину змінних, які входять сюди і входять сюди. Але перевіряє, щоб були усі. Робить ділення. І так, тут стоїть виклик. Вподоба. Це відоме значення. Тут невідоме значення. І тут невідоме значення. І тут невідоме значення. Цей предикат повертає ось це невідоме значення. Якщо множина код яблука і цей код яблука, оці дві множини, дві відповіді, збігаються. Для всіх, які є результатом ось цього викладу, збігаються з цим. Ось таких всіх він надасть ось сюди. Це є ділення, це є поняття усі, усі ті. І є подвійним відніманням. Одночасно. Оце слово for all є діленням. Оце слово for all є подвійним відніманням. Знаходяться. Ось в цьому виклику знаходяться всі результати цього код яблука. Результати цього виклику. І якості відповіді далі буде повертати сукупність ось цих кодів. Але тих, для яких усі наявні. Може бути більше. Не усі ті, тільки ті, а усі. Тільки їх і поверне. Це один в один цей предикат. Відповідає діленню і відповідає нашому природньому слову, яке ми розуміємо, усі ті. Воно так і називається for all, якщо перекладемо на
українську мову у сіті. Дуже просто. Навіть простіше, ніж в алгебрі кода. Бо нам треба в алгебрі кода замислюватися. Ділення, а що воно таке? А як це може бути? Чому воно у сіті? Тут так воно і названо. Це ділення for all. Для всіх. Питання. Нам зручніше було розглянути спочатку перший тип запиту, потім третій, а тепер переходимо до другого. Так зручніше. Бо в другому ми використовуємо те, що було в третьому. Запитання. Які студенти подобали тільки ті яблука, що і певні? Тільки ті. Так само визначаємо, скільки має бути в нього аргументів у цього предикату. Тільки ті, що і певні. Так само передаємо певного і отримуємо під які студенти. Давайте подивимось на попередній запит, на попередній предикат, на розвиток цього предикату. Що буде, якщо ми поміняємо вхідні дані з вихідних? Якщо ми кажемо не перший аргумент предикату, а другий, конкретизуємо. А перший будемо вважати вихідним. Нам ніхто не забороняє. Якщо в нас задана якась таблиця, ми можемо по ній, по першому значенню цій таблиці визначати другий. А якщо задано другий, можемо визначати перший. Ось так і зроблено. Ми подаємо значення прізвища певного студента на вхід цього предикату. Але не на перший аргумент, а подаємо на другий аргумент. Іншими словами, ми зробили обернення відношення. Ми поміняли місцями аргументи предикату. Ми поміняли стовпчики в реляційній таблиці. Що ми отримуємо у якості відповіді на цей предикат? Результату виклику цього предикату. Під які студенти? Ой, усі ті, що і певні. Ось. Цей предикат, що був тут заданий. Ми використовуємо предикат, який задано раніше. Тут відоме, тут невідоме. Це й буде те, що нам потрібно. Обернемо. По коду певному ми отримаємо студентів, які подобали тільки ті яблука, що і певні. Тепер ми можемо використати і перший предикат, який у нас був в першому завданні, який буде визначати ті яблука. Студентів, які обрали ті яблука. А потім фільтрувати тих, хто не обрав. Тих, хто обрав яблука, які не обрав певний. Ось ця хитрість, оця потужність, оця чарівність логічного програмування, що ми можемо міняти місцями вхідні вихідні дані, міняти призначення предикату, мультипризначення. І надає нам можливість робити ось так красиво. Першого запиту, які студенти подобали ті яблука, ми, можна так сказати, віднімаємо тих,
хто не вподобав ті яблука, що подобав певний. Краса. Тут можна зазначити, що подібний прийом, цей метод унікальний, можна розв'язувати, застосовувати не тільки, коли ми працюємо з реляційними базами даних в самому провозі без SQL, а для розв'язку логічних задач, для розв'язку інших задач, які можуть з'являтися у будь-яких предметних областях, в тому числі і при реалізації ігор. До речі, треба нагадати, що насправді в провозі є можливість використовувати SQL. Мову SQL. Незважаючи на те, що мова пролог містить в собі вичерпні засоби, такі, які є в SQL, абсолютно може його замінити за своєю потужністю. І навіть в деяких моментах простіше, лаконічніше, стисліше це записується в мову пролог, може застосовувати засоби SQL. Ці чи інші. І має SQL, і інші. Ви можете це зробити. Навіщо це зроблено? Ну, тому що SQL, по-перше, використовується в багатьох базах даних, багато таблиць є. І для того, щоб їх перероблювати на пролог, треба багато часу. Так. Ну, основна причина, напевно, не в цьому. Основна причина, і ми вже це чули від деяких студентів, які нам розповідали про SQL і порівнювали з прологом, ефективність обробки запитів SQL. Вона значно швидше, значно краще це опрацьовує. Чому? Тому що в реляційних базах даних в SQL є можливості звернення по ключам, індексація і таке інше. А пролог працює з, можна сказати, з текстовою інформацією, з текстами наших правил, фактів. Так, і наостанок, які студенти подобали усі ті і тільки ті яблука, що і певні. На відміну від SQL, на пролозі це записується, ну, просто. Просто чудово. І дуже-дуже. Нам треба зробити два виклики. Нам з третього запиту треба зробити прямий виклик і зворот. Ось у такий послідовності. Усі ті, тільки-ті. Ось цей четвертий запит. На запис прийшов. Ви маєте самостійно розібрати.